Всем привет! Сьогодні у нас новий ставочок, як ми казали. Виїхали на осітра непоганого. Побачимо, що у нас вийде. Що ти скажеш, старий? Як ти думаєш? В таку пору часу вийде? Не знаю, та должен ловитися. Ну. Але смотря скільки до цього осітра, яка плотність. У мене тут три штуки на весь ставок. Ні, ну наче обіцяють, звісно, в рекомендаціях трохи друге. І легенди про цей ставок ходять, звісно, теж непогані. Так, то наші сусіди там, а це наші такі домі, потім ми вам докладніше розкажемо. Зараз будемо закармлюватися і потихеньку ловить, кормить. Так, що ми тут там? Маємо всі. Більш так приготовлено на осітра. Келіс четвірочка, бойли 14. І бустиком залити все. Чорний халібу, так. Побачимо, що у нас вийде. Ми, звісно, з двадцятки сьогодні не переб'ємо. На те я не розчитую. Хоча тут риба теж є непогана. Но надіжда є. А він каже, що буде охотитися на осітра сьогодні. Осітра. Ну короб же ж тут теж є. Ну короб є. І саме є, тут все є. Ну сильно не будемо впиратися, звісно. Я не буду сильно впиратися в осітра. То, наверное, на когось коробчика теж треба поохотитися. Добре, все. Не пробувати. Будемо пробувати. Закормили рибку, позакидалися, треба легенький перекус зробити. Тут як білі люди. Тут, звісно, все як полагається. О, ковбасочка, всі діла, мивіночка, зараз чайничок закипить. Бо електрочайник не взяли, ну нічого. Казали, що тут є. Да. Написано є. Ти що? Лідок, звісно, ну там ще огонь. Вікна можна сидіти, дивитися вічно. Перша рибка у нас. Братан каже, щось невелике. Що, карась? Тут берега, якийсь карась може. Льош! Що ти гадиш? А вони ще взагалі клюються легкі? Та я не знаю. Ти що він пробудив мене, я тобі говорю. Це на сама можна його запустити. На осітра. Не, на осітра трохи великувати, звісно. Та хорошенький такий. Де, але по класіки, ні? Покажи на камеру його. Хорош. Такий. Грам біля цього, да? Да, до кілуха, але диві, який чорненький, ні? Що? Що ще сталося? Ну дикой. Може, то він і клював тоді? На себе. Так, ми приїхали тут на грубу рибу, а не на забави. Да, це то поворот, звісно. Вилітав з тих хавів. Ладно, туди купай, куди. Добре, погнали далі. А тут та друга покльовочка. Та щось тяжеле? Под осьотер. Осьотер? Постом валянуло. Фу, ми як за тієї двадцятки щось почало з цією, з рибою. Щось, типа, робиться зі мною. Адреналін проскакує? Да, на жорсткий. Просто інтересно, що там? Зараз сом буде.
Короб. Короб? Дзеркальний? Це просто має загіляку зацепити. Ага, може бути. Показали, значить, що щось хороше. А якісь такі чорні, як, наче, як англійці, ні? О, так хорошенький. О, ти що, диви, який красавчик. Що, матіка давай? Ну, так, це друга рибка сьогодні в Тараса. Що? Чого не поняв я? Чого? Як це хоч там? Він ж вийшов, він зпонів. Окей, неплохий. Непоганий, непоганий, не спорю. На таку осінь. Але красивий він, звісно. Ти що, Золотий. Є четверка, да? Ага. Золотий, звісно. Хороший. Мені подобається. Та ти що, красавчик? А що з ним глазом? Де? А ну. Оди в натурі. Оцей. А ні, ти він так. Він так закатає. Догрове. Клас. Ні, шикарний, шикарний. Що, давай пару фоток? Ну давай, пару фоток, я пускаю. Все, випускати треба. Да, думали, що буде більше ніка. Ну і чо, слава Богу за такого. Але красиво, реально красиво. Тут уж не поспориш. Куда? Куда? Диви, який бистрий, а? Не так бистрий, пацан. Холодна водичка, ні? А туди вже зима ось через два дні. А ми ще корофі можна. Ну нічого. Все, давай. Красавчик. Продовжаємо, далі. Ні, ну він мені подобався, він такий з виду взагалі. Якби так десятка така була, я не знаю, як настільки б красиво вона була би. Що там, старий? Закривай калітку. Да. Та подляч, наверно. Та ж і мілкий. Ти що, я хотів поспотки. Що ти гадаш? Оце тобі ці черв'яки. Може міняти насадку? Але поглюки, подиви, які тобі чіткі по центру. Да, засечки. По класики. Ні, треба може відкатуватися від цих, а диви, якийсь чорний. О, якісь точки на ньому. Так, да, класні, диви, ні? Може, це якісь паразити. Такі паразити, ти що? Але на плавниках, не на самому цьому. Ні, на сімцю вже є, думаєш. Красавчик. Диви, і ж на губах вини повідувалися. Добре, іди гуляй. Маленький. Що таке? Кривуни. Я зачухаю. Де бочина якась з нього. Ага, сом, нюху нападав. Алло. Все. Так, у нас тут покльовочка темненько. Ти не брав фонаря на лоб? Єсть. Зараз забачимо. Ага, він аж усе пішов. Блін, щось трохи діється на цьому штовху. Що ти кажеш? Ну, щось трохи... Ну, просунулося. Ти не сильно форсірує там його, старий. Значить, невеликий, але щось ходить нормально, поняв? Ага, я поняв. Ось отер? Угу.
сутый год. Давай, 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 давай. А ты подожди, ты все закрыл. Вот, а мама моя. Хороший, хороший. Ух ты шо. На попапчик ты его чуешь? Тут десятка. Ну я же тебе говорю, что десятка не моя. Хорошенькие такие. Ого. Да, там, а там уж проблема. О, хорошенький улов, конечно. Ты шо? Здоровенный, еле в экран помещается. Все, давай, пускаем его. Ділов нам тут наробив. Ох і наробив ділов. Бо тут сектор малий, бачу вузький. Ну нічого. Що ти, братан? Треба закінчити взяти. Нічого. Це не прийдеться откачувати. Та ні. Я вже воно готов. Погнав. Все ж. А ти літом, да, вони так якусь? Да, важко, бачиш. Що скажеш, братан? Ти що я можу сказати? У мене перша нормальна риба, і то не звісно, чи її ще й витягну. Але паровози вовше крепко. Паровози вовше конкретно. На катушці тільки залишилося спінінг. А це з якої точки? З моєї, тей. Да ладно. Ну. А я взагалі, чесно сказати, я в шокі з сьогоднішнього дня. Я теж в шокі з сьогоднішнього дня. Скільки, але холостих покльовок багато, бачиш? Стоп, він вже десь тут. Де він? Він десь тут вже бачу. Невеликий. За чого ж він там давив? Чу. Чу. Ночний. Ночний. Чорний. Шахтер. Ага. О, то диви, який класний. Вообще огонь. Та диви, я думав, що набагато менший. Та ні. А холодний який же ж він. О, ти шо? Карапосик диви. Та ти шо? О, румин. Красавчик. Ух. Клас. А я вже спать лягав, мене геть вже висушило. Але вирвав тупо геть із цього, як його. Ну різкий, різкий. Да. Давай його так от пущу. Давай. Ох, він і холодний, ти що? Ти що? Улетів. Ох, і вода холодна, мама мія. У тебе вже клювачка. Спочину. Хоч би щось уже. Хоч би щось. Вечорок обнадіжуюся. Та ти що, вечорок? Я взагалі в шокі з вечірка. Ти ви жорстка поклювка, диви. Старий, я взагалі не можу його встановити. А що робити? Боже, боже, боже. Боже. О, ні, це побольше буде. Побольше, да. Це буде погрубше. О, да. О. Ми що, рибна приманка, поняли, він так реагує. Ні, це буде побольше. Тут спори навіть нема чого. О, да, старий. Це десь, мені кажеться, сімерка буде. Побільше. Побільше. О, тут що, тут хорошо знімається. Ти що, він красавчик, ух, погоді, в нього глаза красні, як в людей. Та я тільки кажу, і зуби в нього людські. Ти
ти, що ти, що? Це побільше явно. Да. Даже не знаю, як його брати. Якось отак, да? Дивись, ти там в воду не шльопнеш. Та ти що? Хорош? Та хорош, дай я так поближче, малюха. Оце братана, ти який вуса. Красавчик, так все, випускаю, ти що? Давай. Іди, братан, по мамку, по папку. Ти сам, звісно, непоганий. Ти що? Я вже хочу бігти, да? Да. Ох, звіріна, да? Ага. Та давай, що ти? Та все, пусти, він піде. Та я знаю, що він піде, але я хочу, щоб він зверху пішов. Ох, ти що? Ух, як гадюка! Диви. Клас. Попадає. А ти що, сьогодні братан просто в ударі розриває на часті, коротше. Ти подиви цього монстра. Півгодини стало, тож диви, коли погано. Не менше, що мітей. Диви, що він робить. А дай хай побульбиться, старий. Він на воді, бо буде ще злі повагані, коротше. Диви, який. Хороший. Та нормальний. Да, ти вже як за цілий сезон стільки не ловив, як це за сьогодні. Ти хороший такий, дивий, чорненький. А ну покажи. Оце то я понімаю, звісно. Кадри. Вай. Рибинка. Все, відпускай його. Дядько. Хороші горбачі, всі як так, один. Красавчик. Диви. Ще з тебе ще потягне. Ти що? Ну то що, скажи, як ночка. Як тобі ночка сьогодні? Неплохо. А якщо це тільки начало, звісно, то це вже взагалі буде інтересно. Як буде начало, то... Збирати вудочки треба. Трохи змотуватися. Бойло тій плаває. Все, давайте, до следующей поклевочки. Что скажешь? Я в шоке, конечно. Я потрясен. Дуплетик один за одним просто. О, ты подивись. Ух ты, шо. Ух и звери. Просто зверевы. Иди до папочки. Ты дальше бери его за хвоста, вот там, да, бо ты не вдержишь. Да, тут я тебе дійти мені не мог куди. Ага. Красавчики. Просто звірюги. Вони в кадр не влазять. Шикардосики. Та ні, треба один за одним випускати їх, та й все. Та давай два сразу випускай. Два? Да. А це, звісно, поворот в рибалочки пішов. Вообще интересно. А я тебе сказал, два. Чем маленькую ложить? Два ось треба ще не спускали вместе. Так кинь ту сумку, она не подходит. Один фік. Де братан? Дуже. А носом вперся, диви. Не хоче йди. Та він донизу йде, він сумку носом впирає. Я ж кажу, носом вперся і все. Ах ти, мама мія. Що ж ти такий забредний, о? О, вийшов. Дивись, сразу на дно, хоп. Да, сразу на дно. Пішов красавчик. Все.
Та ні, це пробудка, звісно, серйозна. Нічого не скажеш. Хай зимой. Хай зимой, да, це просто жесть. Я такого не ожидав, звісно. Давай. Нічого, слава Богу. Будемо працювати далі. Тримаємося, ребята. Доброе утро. Вночі вже, звісно, не ловили, поймали вудочки. Спінінги, бо просто нема шансу. Одна за одною. Багато, звісно, риби не знімали вже. Бо дуже темно, а у нас тут покльовочка. Що це у нас таке тут інтересне? Мама мія. Що ти гадаш? О, ні, якщо сьогодні таке саме буде з цими подлящами, то я цей флетен, походу, не ставлю. Ну нічого. Після подлящів хороший осьотер зайшов. І корубчик був. Так що тут нема чого нажикати. Але бачив, що якби подлящів вночі не клювали взагалі ні одного? Два штуки в мене клюнули. Вночі? А, да, і ще й такі нормальні блящі були. Точно, точно. Ну як вночі, як потемніло? Ну то... як, то вже часов 11 було. 11? Ми ловили до скількох, до 12. Ну що, зараз поп'ємо кофійка. Починаємо в'язати поводочки. І будемо відбивати цих пукасиків. Вона крупна риба. А виходи вже є якісь одно. Та виходи пішли. Не видно. Виходи лайків і підписки. Став зранку, почистив зуби, випив кофе. А вже тут клювака. Клювака вже. Але їх виважувати взагалі якось, ну, взагалі не похоже на другу рибу, взагалі не на яку. Але інтересно, ну. Диви, він собі взагалі, його не можна, ну, підтягнути нормально до себе. Він або стане і стоїть. Або він щас відзайде. О, але хорошенький, чого ти? Диви, який. Ух. Берем? Ногу відставити. Опа, єсть красавчик. Єсть. Подержи, я мата візьму. Ага. І ще побавиться з тобою. Ти якось такий необичний. Та-да, ти такий блішанький. Ну. Так, звірюго. Піднімай. Піднімай. Опа. Будемо бачити. Хороший. Оце вже, звісно, відок тут, звісно. Видно, що настояща риба. Нічого не скажу, дивикий самець, ах, хорошенький. Та все, випускай його. Давай красав... фотки. Красавчика. Так, випускаємо цього красавчика. Хай летить. По мамочку, по папочку. Ти що? Ну що я вам хочу вам сказати, рибалка, звісно, ідеальна для такої пори час року. Сьогодні що у нас? 12 число, 11 місяць. Не знаю, мені кажеться, що це моя перша рибалка в такий час. Пізня на коропа. Штабочок. Всім советую. Буде комусь цікаво, пишіть, напишу в личку названня ставка. Ну, звісно, рибалка шикарна. Вийшла і хазяїн теж хороший. Як по попередньому відео, як ми там були на ставочку на кар'єрі, теж хазяїн був непоганий. І тут, звісно, ідеально. Мені подобалось. З родиною можна приїхати, тут якби доміки, все отаплюється, тепленько, ліжка. Все як полагається, коротше. Так що, хто хоче, пишіть, підскажу, що до чого машинку можна запаркувати. І рядом з доміком ось стоїть ласточка. Так то й виходить у нас. Розкажу вам про наш сектор, наш шостий сектор. Це ми тут сушимо колиску. Як бачите,
подбирак, сумочку. Ось сектор у нас, ось такий у нас домик. Це у нас тут з вікна такий вигляд. Получається. А, тут що саме інтересно, за прон треба платити. Кидаєте монетку собі за кіловат і воно мотає собі, работає. Там вже йде 15-й сектор, у нас є на 6-й, да. Так. Ось цю якраз вам покажу, як називається ставочок. Ось, хто хоче занотувати, називається ставочок. Можете приїжджати собі, ловити, звісно, ідеально. Ну що ти скажеш? Сезон як пройшов наш? Нормально. Нормально. І крупна рибка була, і мілка рибка. І мілка, да. І хищник, і біла. Що у нас вийшло, то ми що могли, то зробили. Нічого, в следующий сезон, я думаю, буде, звісно, вже поярче. Більше познайомилися, поузнавали кращі міста. І будемо пробувати на щось інтересніше пробувати. Може, у вас якісь будуть предложення, так що пишемо в коментарі. А зараз що будемо робити? А зараз що? Готуємося до зимної рибалки. Точимо бура. Купляємо тепленьку одежу і будемо ждати. А так поки пару хищників, пару відео на хищника вийде, ні? Ну, може десь пошукаємо. Може судака десь пошукати. Да, може в когось... Трудно з судаком взагалі. В когось може якісь предложення буде по поводу судака. Так що, але ж бачу, предложення не поступає. Хоча тільки один... Тільки просьби. Да, хоча з України писали, що можна було десь спіткатися, половити. Але, на жаль, уже як 10 годин не живемо в Україні. Добре, з вас підписка, а нас, з нас хороше відео. Всім хорошої рибалочки і хорошої рибки. Тримайтеся.